Всім привіт! Я сьогодні їду в Париж. Я одразу відкладу всі свої розмови про те, що я не очікувала, я ніколи не думала, що я реально поїду в Париж. Зразу перейду до справи. В мене не зібрані речі, мені треба зробити тест, і виїзд в мене о 20:00. Тобто я замовляла речі на Shein, щоб вони прийшли для цієї поїздки, а вони не встигли прийти. Мені дуже образливо насправді. Але перед тим, як сісти і поїхати, мені ще треба здати тест на ковід, і я йду це робити. Моя остання їжа вдома на сьогодні, і ми побачимося з вами уже в автобусі. Я їхала прямим автобусом з Гамбургу до Парижу, дорога була супер класно, я заснула в Гамбурзі, прокинулась в Парижі, а от у моєї подруги були справжні пригоди. Я вже приїхала на автобусний вокзал, чекаю зараз свою подругу, бо вона затримується, може на 1,5, а то й 2 години. Розповідаю, що сталося. Мені подруга вночі пише, що її автобус зламаний, і вони десь там вже майже 2 години стоять, нічого не можуть вирішити. Через це вона запізнюється, і я поки вирішила походити, тому що взагалі дощ, але зараз дощу нема, тому я вирішила походити, поки є можливість. Ми дуже стомилися з дороги, тому йдемо зараз до хостелу і вже після цього будемо подорожувати. До речі, вид непоганий. Як сказали розумні люди, не в забор, і на тому дякую. Душ. Вісі. А ось душ зсередини. Подождіть. Добрий день. У мене тут для вас є подарунок. І кожен зі своїх історій. Тестимо Макдональдс у Франції. Ну що, у нас краще? Так. У нас краще. Хоча картопля була досить непогана. Не згодна. А мені сподобалось нормально. Першою нашою точкою стала Базиліка Сакре-Кер. Вона знаходиться в найвищій точці Парижу, район Монмартр. Щоб туди піднятися, треба пройти 237 сходинок. А звідти відкривається неперевершений вид на все місто. Людей багатенько, адже всі хочуть подивитись на цю красу. Архітектура просто вражає. Це круто, це реально круто. 10 з 10. Покружляй. Скажу вам по секрету, але ми, чесно кажучи, вважали, що перший день в Парижі буде максимально відстійний, просто через те, що автобус затримали, ми вже нічого не встигнемо. Але в результаті це був офігенний вечір. А вечір став дуже продуктивним. Ми відвідали найвідоміші пам'ятки Парижу і ходили дуже схвильовані, тому що, йо-моє, ми в Парижі. Ми покаталися на колесі огляду, спробували піднятися на якийсь оглядовий майданчик, але ми не знайшли вхід, забудемо. В цей день ми навіть дійшли до Лувру, і, чесно кажучи, до того, як я почала цим всім цікавитись, я вважала, що Лувр – це чисто одна пірамідка. А виявляється, що Лувр – це величезний палац довжиною майже в кілометр, може більше, я не знаю. Всім доброго ранку. Сьогодні наступний день у Парижі. Ми вчора пройшли близько 45 тисяч кроків. А зараз ми будемо збиратися і вирушати далі прогулюватись. І вчора у нас розрядились телефони, і ми йшли отак от додому о 1:00 ночі і питали, як дійти додому, до хостелу. Романтичний сніданок у Франції. На другий день ми вже пересувалися на метро, оскільки ніжки дуже боліли. До приїзду у Францію нас лякали суворими карантинними обмеженнями, через це ми і робили сертифікати, які в нас ніхто не питав, і маски тут взагалі навіть в метро не всі носять.
До речі, ми знайшли дуже багато локацій з гарним видом на Ейфелеву вежу, і всі вони будуть у мене в інстаграмі, тому підписуйтесь. Це може сам замок. А у цьому класному палаці ми випадково переплутали вхід та вихід у музей і безкоштовно зайшли в платний музей. Зрозуміло, ми це тільки тоді, коли ми виходили і бачили, як люди показують квиточки. Найрівніші стрілки в моєму житті. Я у шоці. А мене зняти, давай поміняємося. До речі, інформацію, про яку багато хто не знає, так і я про неї не знала, але громадянам та резидентам країн ЄС від 18 до 25 років вхід у Лувр безкоштовний. Просто треба взяти попередньо спеціальний квиток на сайті. Я б їла з цього посуду. Реально ідеальний посуд. Особливо з цим. Ми вийшли вже з Лувру. Багато всього, ноги стомилися. Ми вчора пройшли, нагадую, 45 тисяч кроків. Ми на першому поверсі Ейфелевої вежі. Ми піднімались пішки, там десь сходи. Все, ми йдемо підкоряти другий поверх Ейфелевої вежі. На третій поверх, на жаль, не було квитків і сказали, типу, аля все. Ми йдемо тільки на перші два. Так, трошечки інформейшн. Вчора ми звідси, бо тут наш хостел, ми дійшли сюди, потім дійшли сюди до Ейфелевої вежі, і потім отак повернулась знов отуди, прямо от на самий вершечок. А це магазин прямо на другому поверсі. Коротше, тут є все з Ейфелевою вежею, і палички китайські, і зубна щітка, і бренді, і терка, і формочки для випічки. Стоп. Це відео. Будучи на Ейфелевій вежі, там, звичайно, є магазинчики з сувенірами, з їжею. Я підходжу до Аліни, кажу, я піду подивлюсь ціни. Я зникла на 20 хвилин і повернулась з цим. Було куплено цукерочки і бренді. Це офігенна штука в тому плані, що ти випив, можеш ще щось сюди налити. Да, я жертва маркетингу, що ви мені зробите? Всім доброго ранку, добрий день, добрий вечір. У нас сьогодні ранок третього дня, ми вже зібрали речі і будемо виходити, виселятися з хостелу. Ми йдемо вздовж Єлисейських полів. Виглядає, чесно, як Хрещатик. Ну, як відчуття, наче по Хрещатику йдуть. До речі, тільки в Парижі я дізналася, що існує такий магазин. У нас поповнення в сім'ї. Магазин вишуканої натуральної парфумерії. Головна фішка в тому, що щоб затестити аромат, вам треба нажати на насос і через колбочку нюхати легкі нотки парфюму. А цей заклад бореться з італійцями носити титул засновника макарунс. Ми придбали в цьому магазині трошки макарунців і зараз будемо куштувати. Смачно? Хочеш? Лот номер 2. Марія Антуанетта Ті. Я в чай. Я в чай. Ще в тому магазині парфумерії я придбала бальзам для губ. Подивіться на цю упаковку, як це шикарно.
Останній день у Франції ми весь час ходили з сумками, і у нас були чіткі пункти призначення, і ми обходили все, що не встигло обходити за попередні 2 дні. Ми зайшли в ту книгарню, в яку я хотіла. І я чесно не очікувала, що це настільки популярне місце. Там величезна черга. Таке відчуття, наче ми в Лувр прийшли, от чесне слово. Я намагалась прошмигнути, не вийшло, мене послали. Тут ще йдуть реставраційні роботи, взагалі відбудова, але отак виглядає. І от максимум можна дійти до цієї стіни. Ми дуже хотіли піти в оцей консьєржєрі і ось в ту церкву, але ми прийшли і воно вже закрито, а ми запізнились буквально на 30 хвилин. Ну що, наступний раз. Слава Богу, що працює розетка, бо якби не працювала, то я б просто б стала. Кожен раз впевнююсь, що подорожувати – це просто неймовірний досвід. Адже кожна подорож тебе надихає, мотивує і дає наснаги щось робити далі. Це неймовірно бачити дивовижні краєвиди та дізнаватися історію міста, країн, культури, адже кожна культура дуже цікава, крім російської. Тому подорожуйте, не бійтеся і пам'ятайте, що завжди можна подорожувати по-бідному, без великої кількості грошей. Головне, щоб було бажання та ціль.